У регіон поступила перша партія вакцини від грипу «Грипол Плюс» російської витворчості. На склад Гродянської фармації доставлено більш за 130 тисяч доз з захованням температурного режиму, які у даному випадку потребуються при транспортуванні препарата. До речі, прищепочна кампанія супроть грипу почнеться у регіоні уже у кастрычніку, і сьогодні планується провакцинувати біля 40% насельництва. Гэты сезон адрознівається тим, що у сувязі з вакцинацією насельництва супроть COVID-19 прищепочна кампанія от грипу будет продолжена до студеня 2022 года. Данная вакцина также имеет особые условия хранения. Она пришла автомобилем производителя, доставлена к нам непосредственно на аптечный склад и размещена тоже в холодильную камеру с температурой хранения 2,8 градусов Цельсия. И, чтобы вы понимали, там будет осуществлен очень серьезный контроль качества. Для проведення контролю якості вакцини були відібрані узори і відправлені у Республіканський науково-практичний центр епідеміології і мікробіології для підтвердження ефективності і безпеки російського «Грипол Плюс». Попередні праз два тидні, коли завершиться контроль, препарат поступить у медицинські організації регіона. Окремо того, на Гродянський аптечний склад поступило 110 тисяч доз вакцини супроть COVID-19 китайської витворчості «Сінофарм». Нагадаємо, що напередодні у Білорусь прибув самоліт з Пекіна з 1,5 мільйонами доз вакцину супроть COVID-19. У складі груза було 500 тисяч доз, які китайський бок предоставив Білорусі у якості гуманітарної допомоги, а так само 1 мільйон доз у рамках закупки. У ближайший час закуплена вакцина буде передадена в установи охови здоров'я в області для проведення прищепок від коронавіруса. Дана вакцина на всьому пути слідування для того, чтобы сохранить качество, эффективность и безопасность, транспортировалась и хранилась с соблюдением определенных условий хранения 2,8 градусов. Из Пекина в Белфармацию она поступила в специальных контейнерах. Там была размещена специальные холодильные камеры с соответствующим режимом хранения до получения контроля качества. После того, как прошел контроль качества, она была готова к отгрузке областям, и вот вчера все области получили данную вакцину, в том числе и мы. Она прошла у нас приемочный контроль и сегодня готова к отгрузке. Для забезпечення безперебойної вакцинації насельництва від коронавірусної інфекції на обласному аптечному складі доступна і вакцина російської витворчості «Спутник V». У ближайший час препарат так само буде доступний у медицинських установах регіону.